Марку лише 26, а за його плечима вже понад 90 перемог в професійних конкурсах гри на гітарі у різних країнах світу. І він повернувся з Італії з черговою перемогою. Марк став першим у престижному міжнародному конкурсі гітаристів на честь Мікеле Піталуги. Марко Топчій – гітарист-віртуоз та стипендіант президентського фонду Леоніда Кучми «Україна». Став першим українцем, який переміг на цьому конкурсі, до того ж ювілейному. Враження неймовірні, тому що насправді я в цьому конкурсі, я з цим конкурсом знайомий вже з 18 років, тобто 8 років вже знайомий. І коли, просто коли ці дві реальності вони сходяться, це надзвичайне враження, тому що коли вони оголошували результати, просто це як отак. Члени журі – справжні гури мистецтва гри на гітарі. І тому до новачків та молоді ставляться дуже прискіпливо. Марк вирішив виконувати концерт для гітари з оркестром видатного мексиканського композитора Мануеля Марія Понсе. Це один з найскладніших репертуарів для гітаристів. Італійці були в захваті. В фінальному виступі я вже просто боровся за життя, тому що із оркестром дуже важко синхронізувати наші партії і взагалі притиратися одне до одного за один день репетицій. Це, в принципі, один з елементів конкурсу. Після перемоги у престижному конкурсі талановитий киянин поїде навчатися до консерваторії в Сан-Франциско. А в рідному Києві хлопець планує організувати кілька концертів.